вони просиджують дні і роки за полицями книжкових шаф та завжди знають, що вам порадити і де відшукати цікавий посібник. Йдеться про бібліотекарів, які будь-кому можуть подарувати ключ до знань. З нагоди Всесвітнього дня бібліотек у Львові нагородили кращих їхніх працівників. Про цікавий та нелегкий фах цих людей розкажуть мої колеги. Їхні голови вміщують більше інформації за будь-який інтернет-ресурс. Вони завжди знають, яка книга має попит і що порадити потенційному читачеві. Вони не стоять на місці і знайдуть будь-який спосіб, аби зробити свою книгозбірню цікавою для людей будь-якої вікової категорії у будь-який час. Це Львівська обласна універсальна бібліотека. Рівно рік тому тут створили можливість книжкового абонементу. Працівники установи намагаються слідкувати за літературними новинками та у будь-який спосіб тамувати книжкову спрагу своїх читачів. Намагаємося комплектувати свій фонд новою літературою, не старшою 6 років. В нас слідкуємо за новинками, слідкуємо за форумом видавців. Дуже щаслива, коли до мене приходять нові читачі, і ми з ними спілкуємося, і вони дякують за те, що ми працюємо. А це Urban бібліотека. Її проект виграв у щорічному конкурсі «Краща бібліотека року». Хоча тут вже майже рік триває капітальний ремонт, і всі книжки заховані за завісами, на зовнішньому ринку книгозбірня активно бере участь у заходах. Офіційно повернутися до звичного життя планують до кінця року, а поки нам показують, яким буде оновлене книгосховище. Це якби івент-хол такий бібліотечний великий, де відбуваються основні всі події. В бібліотеці ми проєктуємо на цю стіну слайди, фільми показуємо і так далі. У нас будуть книжки, які всі стіни затулятиме до самої стелі. Це буде дуже гарно і атмосферно. Також в сучасній бібліотеці створять і зону для відпочинку, і книжковий абонемент. Втім, родзинкою закладу стане кухня. За кордоном така практика вже давно працює, а от в українських державних бібліотеках це стане новинкою. У нас буде своя кухня. І відповідно розмови на кухні теж матимуть місце в нашій бібліотеці. Тут можна буде попити каву, тут можна буде з'їсти якісь свої круасани. Бібліотеки йдуть в ногу з часом, тому окрім книг пропонують бажаючим і участь в дискусіях та тренінгах. Це є книгозбірня, яка містить насправді дуже багато хороших якісних книжок, але вони були раніше більш пасивними середовищами, натомість їм потрібно вести якусь активну діяльність, активну медійну діяльність, активну діяльність назовні, виходити за межі, за стіни бібліотек. А поки львівські бібліотеки ламають стереотипи та впроваджують зміни на українському масштабі, влада про них також згадала. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин. Правда тут.